Вінницький військовий госпіталь доукомплектовують сучасним медобладнанням завдяки благодійному фонду «Без кордонів». Вже цього тижня санаторій отримає апарат штучної вентиляції легень швейцарського виробництва. Його вартість – 220 тисяч гривень. Такого реанімаційного устаткування, кажуть, у госпіталі потрібно щонайменше 4 штуки. Про щоденне навантаження та можливості санаторію у сюжеті Слави Зарубінської. До 15 складних операцій щодня. Медики військового центру у такому режимі працюють вже кілька місяців. Наразі на госпітальному лікуванні перебуває 80 солдатів, які отримали важкі поранення в зоні АТО. Серед них 20-річний Олег Хоменко. Уламками гранати йому пошкодило внутрішні органи. Екстрену допомогу хлопцю надали в Дніпропетровську. Там мені, як сказати, не повністю, ну, підшили. Тобто, що вже не торчало з живота ці... Печенка, там чуть-чуть виглядувало, все там. Важкі поранення легень та кінцівок у майора Михайла Чубатарьова. 21 липня разом зі своїми бійцями потрапив у засідку під Дзержинськом. Сепаратисти обстріляли їх впритул. У госпіталі Донецька Михайлу зупинили кровотечу. За кілька годин доправили до Вінниці. Всі затрати взяли на себе місцеве населення, тому я не сказав би, що там в Донецькій області всі привітують ДНР, ЛНР. Люди віднеслися з розумінням. За останні два місяці медики госпіталю надали допомогу близько 600 поранених. До Вінниці їх доправляли літаком санавіації «Віта». Багатьом з них складні термінові операції робили в повітрі. Если в мирное время пациент с ампутированной конечностью, это считается средне-тяжелая патология, то это уже легкая. Військові медики запевняють, фахівців, які можуть працювати в екстрених умовах, вистачає, а от обладнання – ні. Практично вся техніка застаріла, придбати нову – немає грошей. Їх цього року у держбюджеті не заклали. У нас є потреба в ремонті комп'ютерного томографа, звичайно, є потреба і в придбанні магнітно-резонансного томографа. Але в умовах сьогодення ми розуміємо, що бажання у нас відповідає, скажімо так, всім цим вимогам, але фінансування в державі не відповідає. Зараз військовому госпіталю терміново потрібен апарат штучної вентиляції легень. Його вартість – 220 тисяч гривень. Допомогти в придбанні взявся благодійний фонд «Без кордонів». Ми дали клич по всім підприємствам, ми розіслали листи по тим підприємствам, які вже нам допомагали до цього. Більшу половину ми вже зібрали і перерахували для того, щоб вони вже могли замовляти. Наразі зібрали вже 90% від решти суми. Очікують, що цього тижня устаткування привезуть до госпіталю. Волонтери фонду «Без кордонів» кажуть, люди надзвичайно активно перераховують гроші. В найближчих планах придбати ще один апарат штучної вентиляції легень. Загалом їх потрібно щонайменше 4. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».